Весна в розпалі. Ви уже задумались, як внести кольорові квіткові барви у ваше життя? Адже щоб квіти милували око аж до морозів, потрібно подбати про це зараз. Тому вам наш увар! Тут є все. Найбільший вибір саджанців для ландшафтного дизайну. Понад 10 видів хвойних. Ялівець, туя, самшит, модрина, сумах, магнолія. Плодові та декоративні дерева і кущі, саджанці екзотичних рослин. І, звичайно ж, ґрунт для садівництва та підживлення. А щоб додати кольору в саду – троянди, гортензія, лаванда. Можна придбати розсаду чи цибулини багаторічних і однорічних квітів та рослин. Якщо у вас немає дачі чи городу, то можете легко зробити маленький оазис на балконі. На шуварі ви знайдете сольфінію, пеларгонію, бегонію, настурцію. А щоб кисню було більше в домівці, на оптовому ринку широкий вибір кімнатних рослин. Орхідея, фіалка, кактус, циклемент, фікус, драцена. А також чималий асортимент горщиків для квітів. Ви любите декор? Тут є пропозиції декорування і для комерційних приміщень, і для домашнього затишку. Якщо ви йдете в гості, на шуварі – безліч живих квітів для букетів на будь-які вподобання, запах, кількість і ціну. Будьте впевнені, все, що ви придбаєте, пройшло найкоротший шлях. Квіти для букетів приїжджають з аукціону в Голландії, як і розсада від виробника. Завітайте на оптовий ринок Шувар. Це просто квітковий рай.